Слава Ісусу Христу! В імені всіх викладачів, студентів, працівників Інституту імені митрополита Андрея Шептицького при Університеті Святого Павла в Отаві хочу привітати всіх учасників, всіх делегатів, в першій мірі ієрархію Української Православної Церкви Канади, яка зібралася на собор. Ми з вами, ми молимося за вас, ми розуміємо, що це є діяти, як Христова Церква в сьогоднішніх тяжких обставинах. В Україні страшна війна, агресор старається знищити наш народ. В Канаді, в Америці, взагалі в західньому світі є інші форми війни, є страшний тиск, щоб ми віддали, щоб ми стратили і навіть нищили ту духовну спадщину, яку Христос передав нам у Святій Церкві. It's such a joy in this period, which is nonetheless a period of crisis, to be able to have a profound sense of fraternity with our brothers and sisters of the Ukrainian Orthodox Church of Canada, first and foremost with the hierarchs. Metropolitan Yuri is a very, very old friend of ours. I won't say old in the sense of старий, but long time. Довголітний наш приятель, ваше блаженство, митрополит Юрій, ми вас вітаємо, вам бажаємо наснаги, сили у вашій приважливій праці. May the Lord indeed give you strength. May the power of the Holy Spirit, which is the power that's related to the cross and resurrection of our Lord Jesus Christ, may that power raise you up, enable you to arrive at decisions that are for the salvation of the souls of all of your flock and the salvation of souls of all of the people that we encounter here throughout North America. Слава Ісусу Христу! Glory to Jesus Christ! Христос таке є, посеред нас є і буде.